Жінка, яка підіймає в небо до лету журавля, що нагадує тризуб. Так виглядає пам'ятник незалежності України у Тернополі. Подивитись на довгоочікувану споруду на театральний майдан міста прийшло чимало людей. Нову 14-метрову скульптуру, яку вдалося відкрити не з першого разу, люди вітали оплесками. Задоволені роботою й автори пам'ятника. Мова про його спорудження йшла десятиліттями, пригадує один з них. Проте лише цьогоріч ідею втілили в життя. Не пам'ятаю, щоб хтось привносив пропозицію, яка би була від інакша, або цікавіша, або взагалі пропозиція. Тобто пропозицій не було. Появилися пропозиції зараз. Рівно рік назад, отак приблизно рік назад почали працювати, а в дуже, будемо казати, так щільно, то почали з січня. Пан Іван Сенсядло ліпив з січня, проект ми зробили, а от саме спорудження відбулося от літом. Державний прапор біля пам'ятника залишили, він буде доповнювати скульптурну композицію. До того ж, відкрили пам'ятник у День прапора України. Священнослужителі освятили скульптуру і разом з владою та тернополянами поклали до пам'ятника квіти. Згадали на відкритті і благодійників, які долучились до його встановлення. Міська влада подякувала й тернополянам, які жертвували гроші протягом кількох місяців. І хоча пам'ятник і досі не до кінця оплачений, чиновники переконані – гроші знайдуть.